Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. Одного разу мені довелося бути пастором у церкві, де панував розкол. Там існували дві групи, які ворогували між собою, та ще декілька братів, які не знали, до якої сторони приєднатися. Як можна допомогти церкві в таких обставинах? У той час мене надихнув вірш, що записаний в книзі пророка Єзекииля. «Так говорить Господь Бог, ось я візьму дерево Йосипа, що в Єфремовій руці, та племена Ізраїлеві, його друзів, і дам на нього дерево Юди, і вчиню їх за одне дерево, і стануть вони одним у моїй руці». Царство Ізраїлю було розділене. Єфрем, покоління Ізраїлеві та їх союзники з одного боку, Юда з іншого. Цей трагічний розкол певною мірою сприяв захисту царства Юди від язичества, яке поширилося на північне царство Ізраїль. Здавалося, що в цьому розколі Юда був правий, а Ізраїль помилявся. Але, як виявилося згодом, і Юда помилявся, бо також відступив від Бога. План Бога не розрахований на те, щоб його діти були поділені на групи. У нього одне тіло, і він хоче, щоб усі органи цього тіла діяли в повній гармонії. Тому в часи пророка Єзекииля Господь відкрив секрет єдності в церкві, і стануть вони одним у моїй руці. У моїй руці – ось у чому полягав секрет. Не в моїх аргументах, не в моїх методах, але у моїй руці. Як пастор цієї церкви, я впав до ніг Ісуса. Він був здатний об'єднати мою церкву. Тільки Він міг здійснити чудо і розтопити запеклі горді серця, котрим загрожувала небезпека припуститися гріха проти Святого Духа, адже така ситуація зберігалася тривалий час. Ці люди були щирими. Мені хотілося думати, що вони вірили в Бога. Невже вони надаремно марнували час у церкві, знаючи, що підуть з неї? Я влаштував тиждень молитви, проповідував щовечора про Христа, говорив про Ісуса, який помер на Голгофському хресті за впертий гордий народ, і вказав на його очі сповнені сліз. Одного вечора я закликав до єднання, і сталося чудо! Люди підходили одне до одного, обіймалися і просили одне в одного прощення. За кафедрою я міг бачити, як два дерева ставали одним у руках Ісуса. Бажаю вам, щоб сьогоднішній день став днем єднання в руках Ісуса. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за історії, які містяться на сторінках Святого Писання. Ти, Господи, навчаєш нас дороги до єдності. Допоможи, Господи, нам шукати єдності з нашими близькими, друзями. Благослови, Господи, нас на сьогоднішній день. І нехай сьогоднішній день стане днем єднання. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус бажає, щоб ви були єдиними. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!